Поліцейська станція у Великому Бичкові функціонує з грудня 2021 року. Дана станція працює більше року, і ми всіма силами намагаємося виконувати свої обов'язки, щоб забезпечити оперативну реакцію працівників поліції на даній території. Згідно програми «Поліцейський офіцер громади», нам із колегою вручили два транспортні засоби, так як у нас на даний час гірська місцевість. Ми обслуговуємо 30 тисяч населення, і всі села, як ви бачите, розташовані у гірських місцевостях. Зато закупили у нагоді ці джипи «Дастера», які сьогодні вручили. Вітаю. Сучасні транспортні засоби критично необхідні в роботі правоохоронців. Один автомобіль закупили за кошти громади. У придбанні іншого посприяла Національна поліція. Я думаю, що хлопці будуть нести відповідною службою, громада буде ними задоволена. Сергій Єсипчук більше 10 місяців несе службу у даній громаді. Позаду чимало випробувань, а попереду – роботи. Хочу подякувати нашій громаді, саме голові Олегу Івановичу Бурці, за що зробили нам такі красиві ремонти. Також, що наша громада нам придбала два автомобіля. Подякувати і нас поліції, що допомогла нам пройти навчання у Харкові та Вінниці. Так як мій колега проходив вже у Вінниці, в Харкові була окупація. Станом на сьогодні криміногенна ситуація в громаді контрольована, кажуть офіцери. Порушень стараємося виявляти зразу, якісь адміністративні правопорушення або кримінального характеру, і боремося з ними. Превентивну діяльність у різних куточках громади тепер планують проводити частіше. Також де привертається увага. На даний час були проведені бесіди із дітьми, поводжені. Крім цього, у поліцейській станції розгорнули пункт незламності. Будь-хто може уйти, зарядити телефони, включаються генератори, люди можуть перекусити. Ну, в разі вимкнення електроенергії будь-хто може увійти, ми надамо допомогу, він може тут погрітися, зарядити свої мобільні телефони. Також, як наголосив уже голова ОТГ, у нас є внутрішньо переміщені особи. Ми лише раді бачити, чи можемо тим допоможемо. Кількість поліцейських офіцерів громади незабаром теж планують збільшити. Все задля спокою і безпеки громадян.